молодий прирост на кипарисі аризонським. Так він виглядає. На цій гілочці 20 см. А там, де я не можу достати, там по 40. Просто восені минулого року я його стригла. І весною пройшлась тут 10 сантиметрів. Полива практично зараз тут немає у нього. Все ще достає коріння, все його волога такий. І оце друга рослина. Я трохи її підкоригувала, не буду я її формувати. Просто зробила типу щось таке. І ельбіція. Кому потрібно насіння шовкової акації, ласкаво прошу.